Відповідна нормативна база у вигляді наказу Міністерства освіти і науки. І існує два варіанти такої атестації – чергова і позачергова. Наскільки я розумію, в нашому випадку може йти мова про позачергову атестацію. Це по-перше. По-друге, атестаційні комісії, я так розумію, у вас є вже проєкт склад. Так, так. До діяльності цієї комісії вона формується з педагогічних працівників навчальних та інших закладів, працівників відповідних органів управління освітою, представників відповідних профспілкових органів, психологічних служб і так далі. І до складу комісії також можуть входити представники наукових і інших установ, організацій, об'єднань, в тому числі і депутати. Тому я думаю, що тут за згодою вказаних осіб можна, скажімо, з тих депутатів, які забажають, скажімо, я також долучився, якщо є можливість, будь ласка, включіть мене. І все ж таки я хочу звернути увагу, що в даному випадку це компетенція служби у справах дітей, перш за все, і профільного департаменту в складі обласної державної адміністрації. Я лише хочу звернути увагу, я думаю, що фахівці розуміють, про що я кажу. За результатами такої атестації приймаються відповідні рішення. Їх там приблизно 8 можливих варіантів цих рішень. Ми підготували юридичний висновок щодо проведення позачергової атестації працівників комунального закладу. Я вам з задоволенням надам. Ми хотіли б, щоб просто було дотримано відповідне законодавство.